Продовжується прямий ефір на телеканалі АТR. Мене звати Олег Борисов. Наступну годину будемо з вами разом працювати у цій студії. Вже готові вітати гостя цієї години. Це Микола Голомша, перший заступник Генерального прокурора України у 2014 році. Я вас вітаю. Вітаю. Будемо з вами спілкуватися сьогодні і спробуємо розібратись в усіх цих перипетіях, які стосуються СБУ, ГПУ, НАБУ, аби з вами хочеться все по поличках, так би мовити, розібрати. Почну з того, що Юрій Луценко, Генеральний прокурор України, дав прес-конференцію, на якій висловив свою позицію і взагалі розтлумачив все те, що відбулося цієї ночі. Давайте його спочатку послухаємо. Високопосадовець ДМС точно не є ангелом, і в її розмовах є ознаки корупції. Впевнений, що слідство НАБУ, інші детективи НАБУ, мають дати цьому оцінку, і це має певну юридичну перспективу. Їй пропонувалося прийняти рішення завідомо з порушенням закону. Це з точки зору європейського законодавства, українського законодавства та навіть моралі неприпустимо. От Юрій Луценко сказав, що вже завідомо з порушенням законодавства. Більш, будь ласка, детальніше про це розкажіть. Поясніть. Ну, по-перше, якщо перший заступник міграційної служби написала заяву до Служби безпеки, в ній вказала, що її провокують на дачу хабаря, то вона звільняється від кримінальної відповідальності. Будь-якої перспективи в такого кримінального провадження бути не може. Інше, Служба безпеки діяла у відповідності до норм права і прийнятої практики у всьому світі, коли співробітник Державної міграційної служби під прикриттям викривав хабародавця за вчинення протиправних дій, який посягав на завдання шкоди державним інтересам. Тому в даному випадку я не вбачаю будь-якого складу злочину з того, що прозвучало із засобів масової інформації від першого заступника Державної міграційної служби. Чи понесуть відповідальність учасники цієї всієї справи, ситуації, історії? А ось діяльність представників детективів НАБУ і агентів, це навіть починаючи із Розенблата, викликають великий подив і сумнівність у подальшій перспективі кримінальних проваджень щодо Розенблата і інших. І в даному випадку, якщо вони заводились по відношенню до першого заступника ДМС. Чому? Тому що в Україні передбачена відповідальність за провокацію підкупу. Тобто це, що роблять агенти, фактично неприпустимо. Не можна цього робити і провокувати, при тому документувати з метою, щоб викрити людину у протиправній діяльності. Закон побудований в такий спосіб, що людина органічно, яка піддається впливу, вимаганню, звертається до правоохоронних органів. І ось вони тоді, документуючи протиправну діяльність посадовців, мають право заводити відповідні справи, внедряти своїх агентів, мають право документувати цю протиправну діяльність і вносити до реєстру досудових розслідувань кримінальні провадження, затримувати і піддавати арешту іншим запобіжним заходам особу, яка вчинила злочин. В даному випадку вбачається великим прорахунком те, що було засвідчено по Розенблату агента. За таке взагалі притягують до відповідальності керівників органів, які допустили до того, що вони засвітили агента, вони поставили під небезпеку життя тієї людини і її безпеку особисту. І в даному випадку так само. Агента не можна світити і не можна допускати прорахунків, де він засвітиться. Це дискредитація органу, яка фактично має кілька наслідків. Це звільнення з посади керівництва, яке допустило таке, а в гіршому випадку ще притягнення до кримінальної відповідальності за непрофесійні дії, за халатність або за зловживання посадовим становищем. Давайте послухаємо реакцію Діни Пімахової. Це представник Державної прикордонної служби, який і намагалися вручити хабар, дати хабар. Давайте послухаємо її реакцію. Він продовжив таке пропонування, але ж при цьому зазначив, що за це може бути певна
грошова винагорода. Після того я йому зазначила, що за такі дії передбачена законом відповідальність. Але ж він мені сказав, що тоді я буду вимушений звернутися до інших осіб. І в заяві у мене зазначено, що це Сергій Тітенков, представник фонду Арабського інвестиційного Мубадала. Я абсолютно не знала, що він є представником або працівником Національного антикорупційного бюро. От знову ж таки, це от підтверджує її коментар, лише підтверджує ваші слова попередні, що треба усе узгоджувати і всі дії робити разом. Але чому це не відбулося? Це кого тут можна звинувачувати або, можливо, підозрювати у тому, що вчинив неправильно той чи інший орган? Я собі нагадаю, або дозволю зробити репліку. Пригадуєте, така була колись каста сексот. Сексот – це в переводі секретний сотрудник. Але ці сексоти були наплоджені ще НКВДистами, потім КДБістами, і вони були дискредитовані на кореню, тому що їх вираховували, хоча їх конспірували, і вони були досить глибоко законспірованими. В даному разі йде така примітивна робота, як це можна світити агента того чи іншого органу, говорячи про це, що це агент. Знаєте, це все одно, що сказати, вибачте, зізнають, я шпигун. Ну, це перше. Друге, я вважаю, що це не професійні дії керівництва, коли вони своїми системними діями не впроваджують в роботу відповідну агентурну сітку, яка би давала інформацію, яка би надавала змогу вчасно локалізовувати, випереджати, попереджувати. А вони мають намір, виходячи із своїх посадових обов'язків, зловживаючи посадовим станом, скоювати злочини. Тобто вони думають, що це є дуже просто і дуже правильно, що внедряється оцей сексот, який в кінцевому результаті виводить людину на скоєння протиправних дій, а потім вони світять, що ось наш сексот, і ось вам маєте результат. Це є дуже негативна практика. Мені здається, що тут треба буде розбиратись не у відкритому режимі і давати оцінку посадовцям, тим, хто стоїть за такими діями. Наслідок негативний і зірвано практично операцію, яка з самого початку апріорі була нелогічною і не ув'язувалась з вимогами статті 370 Кримінального кодексу, за якою грозить відповідальність за підкуп, за провокацію підкупу. Що це за стаття більш детально? Ця стаття передбачає кримінальну відповідальність посадових осіб, які провокують людину, посадовця, до протиправних дій і за це пропонують винагороду з метою, щоб їх викрити. Ви собі уявіть, ви ж знаєте, що фактично немає в нас незалежних органів, правоохоронних органів, вони належать або до президентської гілки влади, ну не гілки, інституту, або до представників Верховної Ради і намагаються одні перед другими показати на шпагатах якісь результати роботи. В даному випадку мені так видається, що йде мова про піар, виключно про політичну складову, для того, щоб показати якусь роботу і залякати людей, що ось ми такий грозний орган, чи грізний, який має свою агентуру, і до любого ми війдемо. Але ж суть в чому? Суть в тому, що небезпека, що у нас немає незалежних цих правоохоронних органів. І вони навіть і не розуміють свого призначення, що це злочин, що це провокація. А вони повинні діяти, по крайній мірі, в даному випадку діяла професійна служба безпеки України, яка, отримавши заяву від заявника про протиправну діяльність, завелась і реалізували на гарячому взяття особи, яка провокувала. При тому засвітили, хто це такий. Тобто, враховуючи ось цю статтю, про яку ви сказали, закон, то ми можемо очікувати, що ще й можуть висунути підозру цьому працівнику НАБУ? По закону зобов'язані висовувати, але оскільки в нас все робиться з політичною доцільністю, то очевидно, що будуть ховати ті прорахунки і будуть говорити про щось інше. Але я вважаю, що це неправильно. Ми повинні демонструвати за наслідками правильну реалізацію вимог закону. І мають бути притягнуті до відповідальності. Тим паче, орган повинен бути повернутий в русло законодавчої роботи. Вони повинні діяти в рамках закону і не світити ні своїх агентів, не палити. НАБУ і мають на агентуру, увазі. безперечно.
Директор НАБУ Артем Ситник та керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назар Холодницький припускають, що генпрокурор Юрій Луценко міг бути не повністю обізнаним у деталях їхньої спецоперації, а тому сьогодні вони пішли на розмову до ГПУ, аби особисто просвітити Луценка. Давайте послухаємо. На жаль, це вчорашнє розслідування, воно має негативні наслідки для нашої операції, і вона фактично припинена, на жаль. І всіх фігурантів, які ми вели, ми вже задокументувати не зможемо. Ми сподіваємося на взаємну співпрацю Генеральної прокуратури і відкритість таку, яку ми надаємо в наших провадженнях. Тут є дані вже розголошені. Ми прокурори, як прокурор, дали дозвіл на розсекречення необхідних документів. Які ми можемо очікувати далі реакції від генпрокурора і взагалі яке можемо бачити продовження цієї історії? Я б порадив, щоб генпрокурор був ініціатором відповідної узгоджувальної наради на базі Ради нацбезпеки і оборони, не тільки НАБУ і Генпрокуратури і САП, а й Служби безпеки, Нацполіції з метою координації дій і не поборювання, не пересікання, а дій в рамках закону. При тому мені так видається, що молоді органи, вони мають бажання, я от з виступу Ситника зрозумів, що мають вони бажання боротись із корупцією, тільки єдине, очевидно, їм не вистачає досвіду, що таким чином, порушуючи закон, внедряти агентуру неможливо, тому що ось результат, чому перший раз було викрито і другий раз викрито. Ну це неправильно, по-перше. По-друге, це має негативні наслідки не тільки всередині країни, а за її межами. Тому потрібно, очевидно, продумувати роботу у відповідності до тих засадничих принципів функціоналу оперативних служб, які є, щоб вони діяли конспіративно, щоб вони діяли у відповідності до закону, а головне, не переступали за закон. Наголошую, що підкуп, провокація підкупу пресікається законом. Сам підкуп карається законом хабародавця і хабароотримувача. Але це виключно з ініціативи заявника, якщо він потрапив у пастку вимог хабародавця. Но ні в якій мірі державні служби не повинні таким чином перевіряти, чи беруть хабарі, чи не беруть. Тому що вони й самі можуть попастися на таку саму утку. І завтра ми почуємо тільки, що будуть з однієї сторони затримані правоохоронці, з іншої сторони правоохоронці, люди будуть наблюдати як на цирк. Тому мені так видається, що потрібна узгоджувальна нарада, відповідний спільний наказ, який дасть можливість координувати свої дії, а не дасть можливості розголошення даних публічно без робочої наради, без узгодження відповідних позицій, бо це є ганьбою для суспільства. І не треба це світити суспільству. Такі поборювання були і раніше, але вони не були в таких межах і в таких плоскостях загального висвітлення для суспільства. Вони були кулуарними, робили висновки і намагались не дублювати, не повторювати і не пересікатись у негативі. На цю ситуацію, зокрема, вже почали реагувати і журналісти, і блогери, і народні депутати. Зокрема, маємо зараз цитату Сергія Лещенка, народного депутата України, стосовно того, що відбулося цієї ночі. Давайте послухаємо і його думку. События этой ночи – новый акт в настоящей драме. Общество, которое вышло на протесты 4 года назад и сместило тотально коррумпированного президента и его окружение, получило, наконец, независимые институты искоренения топ-коррупции, но не получило поддержки со стороны нового президента и подконтрольных ему СБУ и Генпрокуратуры. Вместо этого попытка уничтожить любой ценой, даже путем срыва оперативной разработки. Цель все та же – до начала избирательной кампании нейтрализовать НАБУ, чтобы оно не путалось под ногами и не мешало нынешней верхушке сохранить свои потоки и должности. На останнім часом спостерігаємо взагалі такі бійні, там НАЗК, НАБУ, ГПУ, СБУ, усі такі суперечки. Як ви можете оцінити і прокоментувати думки Сергія Лещенка з того приводу, що і правда хочуть просто придушити НАБУ, або воно, як каже Сергій Лещенко, не мешталось під ногами? Я на загал оцінюю досить позитивну його тезу, але з іншої сторони закликаю і політичні сили,
і Верховну Раду, і Інститут президента деполітизувати органи. Говориться про незалежні інститути влади і незалежні правоохоронні органи, державну службу, ми їх не отримали дійсно. І в тому числі НАБУ. Воно в суспільстві асоціюється як НАБУ, яке підтримано представниками Верховної Ради. І оці політичні війни, які виливаються в візуалізацію, в візії через засоби масової інформації, то спостерігається, що і президентський інститут, Верховна Рада демонструють свої м'язи завдяки уже сталим стосункам із правоохоронними органами. Це негативна практика. Мені так видається, що потрібно, перше, дистанціювати правоохоронні органи від політики, друге, дійсно поставити відповідну планку для того, щоб ми сформували незалежні такі правоохоронні органи. Вважається експертами, і не тільки, а вченою спільнотою, що в всьому проблема – це у політичній системі. У нас фактично інститут президента, він досить хиткий і досить недемократичний. Тому що президент фактично, відповідно до Конституції, не має ніяких повноважень, не належить до жодної з гілок влади. Але єдине, що він має, це він призначає силовиків, генерального прокурора і силовиків, і тим самим він узурпує владу, незалежно від персоналії, хто би сьогодні не правив. І якщо це не усунути, то ми будемо мати саме корупцію з самого верху, яку треба знищувати і донизу. Тому якщо завтра президента перевести в формат керманича органів виконавчої влади, то на слідуючий день корупція відразу із вищих ешелонів влади падає до нуля. Тому що президент стає видимий для правоохоронних органів, він буде заінтересований в формуванні незалежних інститутів влади. Тому, на наш погляд, на погляд експертів, державників, повинно так все відбуватися. А в перехідний період, то потрібно повернутися в рамки Конституції. Ви зверніть увагу, у нас парламентсько-президентська форма правління, а фактично діє президентсько-парламентська. Так. Тому що президент видає укази, які суперечать Конституції. Він бере дуже багато повноважень, які йому не притаманні. І на погляд експертного середовища потрібно повернутися в рамки діючої Конституції. Всі засадничі принципи функціоналу державних правоохоронних органів передбачають все служіння народові України. І якщо буде такий заклик кинутий до безумовного виконання конституційних вимог і вимог законів України, тоді ми повернемося в правове поле. А от ви кажете повернутися в рамки діючої Конституції. А як це зробити зараз, можливо, в наших реаліях? Я думаю, що недостатньо активне громадянське суспільство. Суспільство дуже багато прощає органам влади прорахунків, промахів і не реагує на спроби узурпувати владу, не реагує на спроби розподіляти відповідні суспільні блага, економічні. Ви зверніть увагу на слідуюче. Сьогодні народ потерпає від високих тарифів на газ. І ми почули з вами з розписанням чітких схем, як Укргазвидобування завищувало ціни, які були схеми розкрадання коштів, скільки наживалось на трубі. І питання в мене таке, що в 10 разів було завищено, чуть не в 10 разів, а ціна на газ впала? Не впала. Тобто ми наблюдаємо перетасовку сфер впливу, осідлали вже інші команди цю систему, і фактично сьогодні вони вже заробляють, скинувши того неугодного, хто був в тій ситуації. Мені здається, що саме громадянське суспільство повинно виходити і заявляти протест таким діям. Суспільство сьогодні повинно керувати або навчитись керувати своїм майном, навчитись керувати, користуватись благами природнього ресурсу, і тоді не буде владі змоги, щоб вони таким чином плодили корупцію і нарощували відповідні схеми заробітчанства. От хочу ще повернутися трошечки буквально до теми конфлікту сьогоднішнього вечора. Наштовхнувся у Фейсбуці на пост мого колеги, ведучого та журналіста Володимира Полуєва про ситуацію з НАБУ та ГПУ. Давайте послухаємо коротко. Тут Луценко заявляет, что НАБУ не имела права провоцировать чиновницу ГМС на взятку. А Розенблата с его Катериной, значит, можно было? От як ви це прокоментуєте? Тому що бачите, що
тут звинувачують у тому, що самі по суті робили раніше. Ну, я ж звернув увагу, що і Розенблата не можна було провокувати. Тобто це треба було документувати і не підсовувати туди агента. Тому що, ви знаєте, при тому рівні корупції і тої кормушки, яка сьогодні створена, ви любу людину можете спровокувати на протиправні дії. Але законодавець це забороняє. Тобто люди хочуть чути сьогодні реальну боротьбу з корупцією. Хочуть не боротьбу кланів по перерозподілу сфер впливу, а реальну боротьбу з корупцією. І звіту від самих вищих чиновників щодо скандалів, які звучать, аж до самого нижнього чиновника. Тому мені здається, що це має бути однозначне застосування норм права і не може бути вибірковості. Я тут цілком підтримую колегу. Хочу ще зачитати ще одну таку коротку інформацію, потім з цього буде витікати моє наступне питання. Посол США в Україні Марі Йовович завітала до Офісу НАБУ, де зустрілася з працівниками бюро і виказала їм свою підтримку у боротьбі з корупцією. Вона сказала, що вражена відданістю професіоналів, усвідомленням місії, українці мають пишатися цими героями, які борються з корупцією, найбільшою проблемою України. До чого це я веду? У нас неодноразово в ефірі нашого телеканалу експерти казали, що зараз така довіра суспільства до НАБУ набагато вища, аніж до ГПУ. Да? І що саме на цьому фоні може вже створюватися нове враження, що таке нове враження, знаєте, недовіри до ГПУ, як такий орган, до якого немає довіри. І от ці дії, які ми спостерігали сьогодні вночі, які були і раніше між НАБУ, НАЗК і так далі, чи не йде ця вся робота в мінус ГПУ? Чи не буде їм це навпаки, я не знаю навіть, яке слово підібрати. Узагально, не буде чи їм ця робота йти вся в мінус? От ваша яка думка? Перше, що стосується діяльності НАБУ, то дійсно відстежується їх активність, їх демонстрація незалежності від президентської гілки влади. Але з іншої сторони вбачається співпадіння дій із Комітетом Верховної Ради, із окремими народними депутатами, і захист тотальний. Це також не на користь НАБУ. НАБУ повинно дистанціюватись від усіх. По-друге, ви зверніть увагу, що тоді, коли держава не може виростити незалежних органів, то тоді інші країни починають втручатися у внутрішні справи нашої країни. Це дуже негативний сегмент. Чому? Тому що вони навіть сміються по-іншому, як ми. У них зовсім інша філософія, у них зовсім інший устрій, у них зовсім інша ментальність. Тому в даному випадку мені так видається, що потрібно просто розуміти, що ми хочемо побудувати. Є нові реформатори, які фактично не склали стели реформ, але вони хочуть розвалити все, що є, і не розуміючи, що ж побудувати нове. Це є згубна руйнівна політика. Другі хочуть ситуативно щось створювати, запозичуючи досвід зарубіжних країн, привозячи сюди легіонерів, які не знають ні Конституції, ні законів, ні особливостей ментальності. А мені так видається, що на часі робити модерн з того, що ми маємо, з нашої психології. Ми собі повинні тут будувати країну, ту рожеву країну, за яку гинула Майданна Сотня, Небесна Сотня. Мені так видається, що пора від отих людей, які мають сумнівні дипломи і поприходили під купол Верховної Ради, в Кабмін, переходити до тверезомислячих думок і слухати, як кажуть, голос розуму. Що нам ніхто не побудує тут країну, ніхто нам не побудує незалежні гілки влади, ми самі маємо це будувати. Але ми не повинні сьогодні говорити про внутрішніх ворогів і шукати відьом, бо внутрішні вороги зрозумілі, вони зараз втекли, вони перебувають за кордоном. Але тут не потрібно ще шукати відьом і оточувати себе хамелеонами, які починають обрітати колір свого шефа і співати з ним у дудку і розказувати
загрожувати, що ми зробимо все, що ви скажете, аж до вбивства, як це було вже відомо в історії. По-перше, треба ставити крапки над усіма справами, а друге, це дійсно формувати незалежні гілки влади і правоохоронні структури. А от ДБР вирішить якось ці проблеми? Як ви гадаєте? Думаю, що це буде черговий орган, який буде боротись із корупціонерами, але вже в правоохоронних органах. Це досить потужний орган. Вселяє надію те, що цей керівник, який очолює Роман Труба, він не пройшов по квоті адміністрації президента, він не є невивченою фігурою для багатьох органів влади. Хочу сказати своє враження, яке я наблюдав по відношенню до нього, чим кинувся він мені в вічі, коли я проводив нараду за дорученням Генерального прокурора, пригадую, в слідчому управлінні. Він піднявся, опустивши очі, не заглядаючи нікому в око, сказав: доповідаю на ваше рішення. Тоді, коли дехто хоче сподобатись керівнику, воно звучить отак. І це мені кинуло його в очі як позитивну державну людину, який здатний доповідати об'єктивно, як є, а не так, як потрібно чути. Орган досить потужний. І все залежить від того, щоб не політизували. Переконаний, що Роман Труба, як людина, який має 10-літній стаж роботи в органах слідства, якраз є тим, хто орієнтується в стратегічному призначенні органу і зуміє якимось чином організувати незалежність функціоналу цього органу. Хоча буде нелегко. Я переконаний, що будуть перетягування канатів, політичне квотування. Я хотів би застерегти політиків. Досить втручання у діяльність державного апарату. Всі декларували про те, що після Майдану, перемоги Майдану, прийде прагматичний, технократичний уряд, аполітичний, що будуть створені незалежні інститути влади. Натомість ми маємо повна політизація всіх органів, квотність, призначення, вибачте, дурнів, які не мають ніякої освіти, ні проходження, ні розуму, призначають і ті експлуатують державні посади на сміх не тільки в Україні, а на міжнародному рівні. Тому потрібно оздоровлювати, потрібно зараз тотальне перезавантаження влади, а вони, можливо, виключно через дочасні вибори до парламенту, що було сформовано не кишенькова Верховна Рада, де наших героїв перетворили в сувенірних комбатів, які тільки нажимають на кнопки, бо вони фактично не розбираються в політиці. Це чесні, порядні люди, які зараз починають, очевидно, десь доходити до розуму, і в тому числі журналісти зрозуміли, в яку клаку вони попали. Тому перезавантаження влади через проходження багато політичних сил до Верховної Ради, коли не буде змоги тотально домовлятись, розповідати і з такою спільнотою без зламу системи красти, буде мати успіх, якщо ми зуміємо перезавантажити владу. А яка роль СБУ у цій історії з затриманням детектива НАБУ? Роль прагматична, чітка, професійна. Я вважаю, що це єдиний орган, який зберіг професійний сегмент станом на сьогоднішній день. Звісно, що є певна заангажованість до президентської гілки влади, але тут мова йде про професіоналів. Вони діяли чітко у відповідності до норм закону і виконали свою роботу на всіх 5 балів. Ситник сьогодні ще на прес-конференції висказав, що НАБУ вимагає, аби їм дали дозвіл на прослуховування. Але їм у цьому дозволі, їм у прослуховуванні взагалі відмовляють. І з чим це пов'язано? Мені так видається, що вони дійсно, наголошую, намагаються інституційно демонструвати незалежність, але нема достатньо професійного сегменту. Вони ще йдуть напів у політичному формуванні, виконанні своїх обов'язків. Тобто наполовину дружать з законом. Вони хочуть антикорупційний суд кишеньковий, який би прикривав їхні недопрацювання. Вони хочуть сьогодні технічні умови, щоб слухати всіх підряд і казати, що ми самі круті, самі сильні. Середовище не дає можливості повірити їм, що вони вже самостійні. При тому це середовище демонструє, що вони не самостійні. Якщо вони дистанціюються від політичних еліт, якщо вони дистанціюються від піару і погонею за відьмами,
направлять свою роботу на виключно викриття корупційних схем, хіба документування секретарів сільських рад, десь якихось чиновників з таких середньої ваги корупційних злочинах роблять погоду? Я вважаю, що ні. У мене таке питання. Якщо сьогодні вони розслідують злочини по відношенню до середнього і малого бізнесу, за ухилення від сплати податків, це НАБУ займається тим. При тому вони не розслідують, хто творить ті схеми. Фіскальні служби, що вони повинні робити. Вони по причинах не б'ють. Вони б'ють знов по дрібних людях, по людях, які платять фіскальній службі і іншим. Ще вони ставлять їх на відповідну кормушку, вибачте, за такий прямий натяк. І не демонструють незалежності там. Тому демонструвати в органах управління піарні акції – це не значить боротьба з корупцією. Мені здається, що тут треба працювати спокійно, тихо і з виходом на відповідні результати. І потім демонстрація вже результатів роботи через вироки судів, через суми відшкодованих коштів і таке інше. Наскільки мені відомо, якщо не помиляюсь, НАБУ зараз має право прослуховувати, але тільки після дозволу СБУ, вірно? Ні. Як Тільки зараз? після рішення суду, виключно за рішенням суду. Але дійсно технічні всі можливості і умови, вони надаються як послуга Службою безпеки України. Там професійна технічна служба, вона в принципі перевіряє законність також, при тому, коли вони застосовують відповідні способи стеження, чи це електронного, чи іншого. І це, звісно, що гальмує роботу, тому що вдаються все-таки до хитростей, беруть телефони одних людей, підписують під іншими, і таким чином в шахрайський спосіб слухають, не маючи ніяких досвіду і використовуючи дуже простий спосіб, де фактично сьогодні лунає засоби масової інформації, яка тема, ось там вони заводяться, починають з того, що слухають все підряд, намагаються слухати, документувати протиправну діяльність, якщо така є, і потім вже закріпляються по тих основних темах, за які вони бралися. Це негативна практика, це є демонстрація, очевидно, якоїсь візії роботи. А повинна бути робота реальною. Президент має відчути, що в нас є правоохоронні органи. Голова Верховної Ради, Кабмін, тому що звідти корупція тягнеться. Не від простого громадянина і не від того, хто дає хабарі, а від того, хто провокує і хто фактично зверху створює середовище. Мені так здається, що всі ці органи повинні мати відповідні схеми призначення і звільнення, де мають бути убезпеченими від впливу на них президента, Верховної Ради і Кабінету міністрів. Це має бути схема, за якою вони мають призначатись, але оцінку діям повинні давати професійні органи, скажімо, такі як Вища рада юстиції, коли постає питання про притягнення Генерального прокурора до відповідальності, чи керівника НАБУ, чи керівника Бюро державних розслідувань. Це має бути продумано в такий спосіб. І ось тут треба законодавцю працювати, тому що у нас або Верховна Рада впливає на орган, який вона підтримує, або Кабмін, який призначає, або президент, який призначає. Це взагалі дуже пагубна практика. Такої практики немає ніде в світі, що в нас кишенькові органи, і в нас ручне управління князів, монополій. Фактично всі монополії, вони, як правило, впливають на засоби масової інформації, тому що це їх монополістичні засоби масової інформації. Вони впливають на державні органи, особливо по розподілу суспільних благ, і фактично творять схеми розкрадання, прикриваючись мандатами в Верховній Раді і квотами в Кабміні. Все це повинно відійти. Ми багатюща країна, яка має фактично, згадайте, по Парадіс, вони розслідували, що 6 трильйонів доларів – це по
відмитих коштів, це по 1000 євро всім жителям планети. Україна має від 7 до 18 трильйонів доларів природного ресурсу, який фактично розкрадається. У нас немає сформульованої економіки, економічної системи. У нас вказано, що економіку становлять власники, які здобули своє добро через приватизацію в 90-х роках. Питання, який правовий режим цього використання цього природного і державного ресурсу. Мені здається, що ось тут треба працювати. Це є причини і умови, коли люди не мають доступу до державного і природного ресурсу і не користуються тими благами, а їх обкрадають, при тому продумують всі схеми уникнення. І вся наша система державного управління базується на прикритті влади, вона базується на захисті прав влади. І немає нічого спільного по дотриманню прав людини і громадянина в Україні. Може грубе таке питання, але все ж таки, коли створювали НАБУ, чи не знали ті, хто створювали НАБУ, що копають собі, грубо кажучи, яму, створюючи ось це НАБУ, яке зараз під них і копає, умовно кажучи? Якщо сказати реально, то вони не знали, не здогадувались. Чому? Тому що керівника НАБУ, я не вважаю, що вибрали по незалежній конкурсній комісії, так як і інших. Чому? Тому що один Холодницький, наскільки я пам'ятаю, тому що все суспільство наблюдало, що випадково людина вистрибнула на посаду і його фактично взяли по конкурсній дійсно доктрині. А от сам пан Ситник, я не думаю, що він пройшов конкурсний добір без участі адміністрації президента. Я думаю, що там було лобі, яке його висунуло, і коли його використали по Манафорту і прийшлось відповідати, і я так думаю, що вирішили злити його, то він вирішив перейти під захист Верховної Ради, здобувши там відповідну прихильність. І сьогодні ми вбачаємо ті протистояння. Це неправильно. Я вважаю, що пан Ситник є достатньо сформованою особистістю, і він зможе повернути діяльність НАБУ в правове поле, дистанціюючись від політичних сил. Я це говорю чому? Як експертне середовище ми наблюдаємо, ми бачимо це все. Хочу, щоб вони чули, що ми це бачимо. І вони повинні дистанціюватись, тому що ми бачимо його намагання дистанціюватись від впливу на НАБУ. Але тільки через призму створення незалежного інституту, істинно незалежного інституту влади, при тому не вдаючись до політиканства, не вдаючись до погоню за відьмами, а чисто в професійному колі, застосовуючи норми права, і всі засади до того є. Якщо буде професійна робота, не буде скарг на продажних суддів, тому що судді діватись нікуди. І якщо суддя буде чинити протиправні дії, тоді суспільство вийде. Тоді я сам готовий виходити на захист тих позицій, які вони будуть захищати. В даному випадку ще цього не наблюдається. У нас лишається хвилина до кінця ефіру. Останнє питання маю до вас таке. Ваша думка, чи не забагато взагалі антикорупційних органів у нас створено? Вважаю, що забагато. Я уже ще у 2014 році писав про те, що розформування підрозділів по боротьбі з злочинністю і створення антикорупційних органів, а не перетворення підрозділів по боротьбі з злочинністю в ударні сили боротьби з злочинністю є згубним. Тому що я пророкував, що це буде нарощення м'яз президентського інституту влади, інших гілок влади. Так воно і сталося. А сьогодні потрібно кодифікувати законодавство. Чітко по сферах, щоб не було поборювання, щоб не було дубляжу і щоб ми наблюдали тільки професійну роботу. Я вам дуже дякую за коментарі. Микола Голомша, перший заступник Генерального прокурора України у 2014 році, був гостем цієї години у нашій студії. Одразу хочу проанонсувати, що вже за 20 хвилин у цій студії будемо зустрічати Сергія Стерненка. Будемо говорити з ним про акції протесту в Одесі. І хочу одразу проанонсувати, що сьогодні о 21:00 Прайм Бондаренко, у неї в гостях сьогодні буде Єгор Соболєв, народний депутат України. А за 5 хвилин в ефірі телеканалу АТР новини «Заман». Залишайтесь з нами. Буде цікаво.